Прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня міста всім, хто любить Харків, яким же є наше місто. Харків – місто розумних сміливців. Місто, що попри обстріли та руйнування продовжує жити, допомагає іншим і зустрічає тих, хто повертається додому. Харків не втрачає своєї краси і є простором, де кожен не боїться висловити свої думки та творчі ідеї. Нехай процвітає наше місто, яке вірить у перемогу України. Зі святом!